Наразі свободівці в Запорізькій області виконують поставлені завдання зі стримування ворога, який активізував свої наступальні, контрнаступальні дії. Постійно працює їхня арта 24/7 без перестанка. І вони тут трохи дороги підмерзли, просохли. Вони за допомогою броньованої техніки проводять наступальні дії, намагаються посунути сіру зону в нашу сторону, відбити ті позиції, які вони втратили, активно підвозять піхоту і штурмовиків своїх пікапами. У нас цьому навчилися, їм і пікапів багато підігнали, більше 120 одиниць. Таки нам вдалося там відмоніторити, підрахувати. Якби наразі лінія фронту, вона така динамічна і не стоїть на місці. Ці вся інформація про те, що росіяни наступають під Роботиною, можливо, забирають ті позиції, які Збройні Сили такими великими жертвами і труднощами протягом літа захоплювали. Чи ви, на вашу думку, може статися так, що вони якби нівелюють ці досягнення? Ну, вони втратили цей населений пункт. Це ми нівелювали їхні досягнення на запорізькому напрямку, я маю на увазі українські воїни. Те, що вони наступають, ну, вони перед тим все рівняли з землею, просто випалювали артилерію. Вони за рахунок артилерії, їм ще більш-менш вдається рухатися, плюс їхня авіація їх почала підтримати десь крайні 10-12 днів. Давно не було такого, що вони заходили, проводили бомбометання. Але їм, ну, максимум там може якийсь опорний пункт вони відіб'ють, суттєвих просувань у них немає, якби вони там не пінилися. І це ж не тільки під Роботіна відбувається, це і в районі Вербового, в районі П'ятихаток. Стосовно мобілізації, давайте теж поговоримо. Яка ваша думка? От нещодавно в інтерв'ю Ісланд ТВ, це насправді, я не знаю, це йти на Ісланд ТВ, то треба себе не поважати, але тим не менше, волонтерка і одна з, як вона себе назвала, консультантка, помічниця Залужного Алла Мартинюк, була там і, зокрема, сказав, ну, після цього, правда, Залужний сказав, що в нього немає ніяких позаштатних коментаторів і відхрестився від цієї заяви. Тим не менше, просто вона сказала таку фразу, яку розібрали навіть росіяни, і це розтиражували, і називають це інтерв'ю скандальним, де вона сказала про те, що не потрібна істерія. Якщо повістку дали, мами одразу пишуть, що вони в істериці, ледь не прощаються життями своїх синочків. Це неправильно, не потрібна ця істерія. Потрібно вірити в те, що ваш син герой, він найкращий цвіт нації. Все одно ми всі помремо, ми всі не вічні, а навіть якщо це станеться, піти з цього життя гідно, це набагато краще, ніж іти вулицею і на тебе впаде цегла або перейде машина. Сказала вона. Чи тут вона сказала щось, що, з чим ви би ви не погодилися в контексті мобілізації? Я скажу так, 24 лютого «Свобода» зупинила політичну діяльність, всі пішли на фронт. Хто не зміг, той волонтер. Я пішов в добровольчі формування. Хлопці у нас багато свободівців воюють в різних бригадах. ЗСУ, Нацгвардія, прикордонники. Хто до мене особисто звертається, хлопців багато мотивованих, я всім рекомендую, даю контакти рекрутингових центрів наших свободівських підрозділів. І люди зв'язуються, відповідно, далі вже проходять відбір і підписують контракт, мобілізовуються. Для мотивованих людей є низка можливостей долучитися і використати свій досвід у цивільному житті, чим вони там займалися, технарі, водії, медики в наших підрозділах для того, щоб якісно виконувати поставлені завдання. Я, зокрема, по собі можу сказати, командування активно використовує мій досвід, який я мав до початку військової служби, більше 10 років. Ну, 10 там з гаком років працював чиновником, бюрократом, більш-менш розумію бюрократичну державну машину. Мені доручили на цьому напрямку виконувати завдання, тому що від мене більше толку і користі буде. Відповідно, щодо мобілізації, на вашу думку, як забезпечити справедливість в цьому питанні? Тому що люди всі, мені здається, що людей, можливо,
змушує до критики цього всього, це те, що з одного боку нам скажуть, що воювати підуть всі, а з іншого боку всі ж розуміють, що це неправда, не буде такого. І люди, в яких є багато грошей, або які є до влади причетні, або їхні діти, вони не підуть воювати. Ну, мені здається, що це лейтмотив того, що можна назвати невірою у справедливість мобілізаційних процесів в Україні. Давайте поговоримо про справедливість на конкретних прикладах. Олег Тягнебок, його брат Андрій Тягнебок, син Олега Тягнебока сьогодні воюють на фронті і б'ють ворога. Багато наших народних депутатів, Андрій Іллєнко до вас часто включається, воює. Комбат батальйону «Свобода» Петро Кузик був депутатом Київради. Юрко Сиратюк був і народним депутатом. Але свободівці є в опозиції зараз. Вони не є частиною влади. Навіть якщо вони народними депутатами чи депутатами міських чи селищних рад, вони все одно, ну, вони навряд чи є власне представниками влади. Вони є представниками лише людей, яких її делегували до влади, але вони не мають владних повноважень. І до свободівців взагалі немає жодних питань щодо їхньої участі в цій війні, залученості в ці процеси добровольчої навіть мобілізації. Питання, як забезпечити справедливість для всіх? Дивіться, я тут в Запорізькій області, мій підрозділ перетинався з механізованою бригадою, де воював наш свободівець, міський голова Монастирська з Тернопільської області Андрій Старух. Міський голова – це самий головний чиновник в місті. Ну, от, він добровільно підписав контракт, пішов воювати. От вам приклад, мери воюють місто, містечок Західної України. От вам приклад справедливості. За інших я не можу говорити, тому що я з ними не спілкуюся. Не знаю, там, як то кажуть, всієї історії. Стосовно тих подій, які відбуваються довкола мобілізації, скажу так, відверта розмова, чесна, нормальна комунікація, розклади, пояснення дозволяє зняти 90% різних проблем, інсинуацій, не допустити фейків і так далі. До моїх обов'язків, зокрема, це відноситься з хлопцями, опрацьовувати, розбирати деякі там питання, інформаційні повідомлення, які з'являються, розбираємо, розбиваємо фейки, пояснюємо все для того, щоб був нормальний морально-психологічний стан хлопців, щоб у них голова не була забита всякою ерундою. Тому так само це можна зробити, використовувати засоби масової інформації, запрошувати експертів, представників тих чи інших структур, щоб вони пояснювали, роз'яснювали. І це, я ж кажу, що дозволить зняти дуже великий пласт проблем і критики, і понизити градус суспільства. Мій хороший знайомий, який з 16-го року воює, і причому, що він пішов воювати, ну, його, власне, мобілізували. Він не пішов добровольцем, але він не зробив спроби якось, що називається, відпетляти від цього, і працював аналітиком офісним цілком. Дуже інтелігентна людина. Антон Кушнір, він написав буквально днями цього тижня про те, що, я зацитую, в суспільстві сформувалася дуже несиметрична ситуація, коли меншій його частині було делеговано майже весь тягар участі у війні, тоді як для більшої частини відновився з обмеженнями звичайний ритм життя, хай навіть з повітряними тривогами і донатами. Так не могло тривати нескінченно. І ось зараз цей конфлікт прорвало, краще вже зараз, ніж пізніше. Ну і він так далі продовжує, що ні, служити не будуть всі, але так це надовго. Ну, те, що ви кажете, тобто потрібно почати це обговорювати, і не може бути так, що для когось війна десь дуже далеко, і він ніяк до тої війни не причетний. Дивіться, да, я згодом, да, повторюся, обговорювати, пояснювати, знову ж таки, те, що ми обговорюємо, навіть законопроект «Українське суспільство», це показник, наскільки ми відрізняємося від тої ж самої Росії. Їх просто поставили до відома і погнали як баранів. Ніхто нічого... Але кажуть про те, що по цей мобілізаційний законопроект, він навіть скалькований, буквально списаний місцями з російського закону про мобілізацію, який вони ухвалювали рік чи коли там тому.
Я цього не чув, не готовий коментувати. Стосовно участі українців в війні, кожен приймає на своєму рівні. Є підприємці, які організовують потужні волонтерські центри, тренінгові центри, навчають людей до медичної допомоги, відкривають центри підготовки операторів-безпілотників. Хтось займається логістикою, хтось допомагає хлопцям, які повертаються з війни, соціалізуватися, реінтегруватися, реабілітуватися. Тобто тут, знову ж, я повторюся вчергово, що не треба огульно там, ну, які певні заяви робити, треба дивитися, що кожна людина робить на своєму місці і аналізувати. Ну, вона може там не бігати кожен день з автоматом, але робити якісь речі, які максимально наближають нашу перемогу або допомагають там зміцнювати нашу обороноздатність. Я таких прикладів знаю безліч.